9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Кривавий напад у Новій Зеландії. Загинуло щонайменше 40 людей, півсотні поранені. Стрілянина сталася одразу в двох мечетях міста Крайстчерч. Озброєні чоловіки вдерлися до храмів і розстріляли вірян з автоматів. Поліція затримала 4 нападників. Один із них – 28-річний місцевий житель. Він вів пряму трансляцію розправи, а перед атакою оприлюднив антиіммігрантський маніфест. Українські військові на Сході ліквідували одного бойовика та знищили ворожу машину піхоти. Про це повідомляє штаб об'єднаних сил із посиланням на дані розвідки. Попередньої доби окупанти 4 рази обстріляли позиції армійців, зокрема, із забороненого Мінськими угодами озброєння. Бойовики вели вогонь також із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. Утрат серед наших захисників немає. Росія призначила психіатричну експертизу 21 із 24 захоплених українських моряків. Долю ще 3 вирішуватимуть наступного тижня. Про це повідомив адвокат Микола Полозов на своїй сторінці в Фейсбук. За словами правника, захист українців заявив заперечення проти таких дій, позаяк, згідно з 3-ю Женевською конвенцією, таких експертиз не передбачено, бо це принижує гідність військовополонених. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські спецпризначенці захопили 25 листопада торік поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені. Однак Москва, попри тиск світової спільноти, їх такими не визнає. Росія створює передумови для нападу на Україну з моря. Про це представники вітчизняної МЗС заявили у Європарламенті на засіданні Комітету закордонних справ і підкомітету з питань безпеки і оборони. Його скликали до 5-річчя російської анексії Криму. За словами директора політичного департаменту МЗС України Олексія Макеєва, дії Москви спрямовані на те, щоб знищити економіку Азовського узбережжя і створити умови для військового вторгнення. Дипломат наголосив, що Росія розуміє тільки мову сили, однак санкції залишаються єдиним мирним інструментом для зупинення агресора. У Дніпрі в одній зі шкіл масово захворіли діти. На заняття напередодні не прийшли 500 учнів. 12 з них навіть потрапили до інфекційного відділення лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції. Наразі фахівці Держпродспоживслужби з'ясовують причини масової недуги. Правоохоронці також розпочали розслідування, а в школі оголосили 10-денний карантин. Інформацію про масове занедуження учнів 112-ї школи Дніпра поширили батьки постраждалих дітей через Фейсбук. За попередніми підрахунками, у понад 60 школярів були схожі симптоми – блювота, слабкість, підвищена температура. В 2 часа ночи мой ребенок подрывается и рвет. И рвет всю ночь. Когда родители говорят, что дети, даже которые не питались в школе, тоже вот с такими симптомами поступили в больницу и приходят домой, и вот с ними все это происходит, тогда у меня вообще нету комментариев. Я не понимаю, что происходит. Напередодні і школа, і їдальня працювали у звичайному режимі. Медики обстежили дітей, які прийшли на уроки. А працівники Держпродспоживслужби перевірили харчоблок. Проводиться відбір зразків, проб готової продукції, змиви з обладнання харчоблоку, з кухонного посуду. Також проби зразки питної води для досліджень. На стаціонарі в інфекційному відділенні 6-ї міської лікарні нині перебувають 12 учнів школи. Діагноз при госпіталізації – гостра кишкова інфекція. Діти отримують дезінтоксикаційну, посиндромну терапію, проводяться лабораторні обстеження. Діти, що були госпіталізовані вчора, обстежені на ротавірус. Результат по даному обстеженню негативний. Остаточні висновки і результати лабораторних досліджень нададуть не раніше вівторка, тож називати захворювання харчовим отруєнням, за словами лікарів, поки що зарано. Руслан Смещук, Магда Кривов'яз, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал Інтер, Дніпро. В Одесі ось уже 1,5 року військові воюють із місцевими комерсантами. Командування повітряних сил не може відстояти в суді територію власного аеродрому, де бізнесмени за цей час звели торговельний центр. На черговому засіданні у справі побував Андрій Анастасов. Озброєні тітушки захоплюють військову частину повітряних сил, зносять бетонний паркан, встановлюють огорожу, а військовослужбовців просто виштовхують. Це жовтень 2017-го.
А ось так це виглядає все сьогодні. Бізнесмени звели поруч торговельний центр, паркан не прибрали. Хоча минулої осені суд першої інстанції зобов'язав їх звільнити територію аеродрому. Комерсанти подали апеляцію, стверджуючи, увірватися до військової частини мали право. Ні позивачі, ні третя особа не надають жодних документів, що паркан, який був демонтований, він належить саме їм. Тобто фактично не встановлена особа, чий це паркан взагалі був. Військові шоковані. Показують документи, де чітко зазначені межі аеродрому «Шкільний». Кажуть, нещодавно тут відновили злітно-посадкову смугу. Незабаром відбуватимуться навчання з країнами НАТО. Це єдиний діючий військовий аеродром на Одещині. Обща площадь, яку вони незаконно використовують на сьогоднішній день, це 1669 квадратних метрів. Це об'єкт, який має військове стратегічне значення для забезпечення обороноздатності не тільки міста Одеси, а й південного регіону України взагалі. Адвокат комерційної структури попросив Південно-Західний апеляційний господарський суд призначити додаткову експертизу, щоб визначити межі ділянок. І суд підтримав це клопотання. Військові переконані, це навмисне затягування процесу ще на півроку. Активісти зі свого боку обурені такою позицією державників. Такое впечатление, что несмотря на то, что мы находимся и живем в воюющем государстве, военные, кроме самих военных и общественности, никому не нужны и не интересны. Виникає також запитання, чому саме бізнесмени так вперто захищають свій паркан у суді. Військові припускають, можливо, таким чином забудовники хочуть закріпитися на цій території для наступних маневрів. Адже, згідно з планом місцевої влади, на великій частині аеродрому «Шкільний» у майбутньому має з'явитися житловий мікрорайон. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Щовесни на всій території України палять суху траву, а з нею горять поля, ліси, тварини і людське житло. Заборони та мізерні штрафи палії ігнорують. Про наслідки підпалів дивимося далі. Володимир Іванович разом із сусідами розбирає згарище. Кілька днів тому від будинку пенсіонера залишилися самі руїни. Із поля, де горіла суха трава, вогонь вітром перекинуло на обійстя. Ще й не дійшло не до цього, до забора. Я вхватив лопату, побіг і сам тушив. А тоді вже бачу воно отак і там, і сюди. Я сюди бігом. Ну, що я тут зроблю? Воно вже дійшло сюди до хлєва, чи як воно там. Майже гектар спустошеної території, вигорілі господарські будівлі і сусідський дім. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем, кажуть рятувальники. І додають, це лише початок сезону пожеж. З березня місяця, якщо вже починає теплішати погода, температура збільшується, тоді розпочинаються дані пожежі. В основному або господарі, які знаходяться біля даних масивів, тобто полів, які прибирають територію, або, наприклад, якийсь прохожий, який проходив, кинув недопалок або сірник. Під час вигоряння трави можуть загинути й дрібні тварини. Активісти постійно діляться світлинами таких жертв у соцмережах. Екологи кажуть, спалюючи траву, люди ризикують перетворити свої ж землі на безлюдну пустелю. Всюди, де спалюють траву, просто скоро не буде ґрунту. А ґрунт утворюється тисячами років. Це не от залишки опалого листя або трави, які лишаються за один рік. Ну, добре, якщо вони міліметр-два міліметри ґрунту утворять. Щоб утворилося якийсь відчутний прошарок ґрунту, потрібні, якщо не тисячі, то принаймні сотні років. Управи на паліїв немає, мізерні штрафи їх не лякають, а органів контролю, за словами екоактивістів, майже не лишилося. Стаття 77.1 адмінкодексу, яка, власне, називається «Незаконне спалювання сухих рослинних залишків», це стаття, яка входить в повноваження поліції. Але поліція не ходить по полях, луках, болотах, де підпалять. Максимальне покарання за такі дії – 40 неоподаткованих мінімумів для громадян та 100 для посадовців. Від початку року на Київщині сталося 444 пожежі, 85 з них лише за минулі вихідні. Вигоріло 156 гектарів. Основна причина – самовільне спалювання сухої трави. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер».
Результати реформи децентралізації не в цифрах, а в поліпшенні якості життя українців. Зокрема, в освіті, медицині, наданні адміністративних послуг. Про це на засіданні Ради регіонального розвитку в Харкові заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Децентралізація має сформувати новий комфортний життєвий простір у регіонах, на що і спрямована реформа. Ми хочемо абсолютно показати, що саме через повагу до людей, через зміну якості освіти, охорони здоров'я, адміністративних послуг, безпекових функцій, повинна надійти до кожного українця саме та реформа децентралізації, яку ми сприймаємо просто як загальну таку мейнстрімову реформу України, яка в першу чергу об'єднує країну, в другу чергу веде її до Європейського Союзу. Наш наступний матеріал про маленького Артема Махно. Йому лише рік і 10 місяців, і зараз він бореться за власне життя. У хлопчика складне онкологічне захворювання, він на лікуванні в Ізраїлі. Потрібна термінова операція вартістю 250 тисяч доларів. Таких грошей у сім'ї немає, тож рідні просять про допомогу всіх небайдужих. У рік Артемові встановили діагноз – лімфобластний лейкоз. У тяжкому стані хлопчика привезли спочатку до Полтавської лікарні, потім до клініки у Києві. Там, після кількох курсів хіміотерапії, батькам сказали, допомогти не в змозі. Нам сказали лікарі, що відправляють нас на паліативну хіміотерапію, то це не є лікування, це підтримка. Або здатися та їхати додому, чекати, коли дитина просто помре від хвороби. Ми не здалися, ми почали шукати клініки, інноваційні методи, просити людей про допомогу. Допомогти сім'ї Махно погодилися у клініці Шиба в Тель-Авіві. Туди дитину доправили вже у дуже тяжкому стані. Лік ішов просто на дні. Але із першою, найстрашнішою загрозою ізраїльські лікарі впоралися. Артем проходить хіміотерапію, лікування біопрепаратами. Це абсолютно новий і доволі ефективний метод. Його хвороба погано піддається лікуванню, але ми сподіваємося, що хлопчикові допоможе пересадка кісткового мозку. Зараз наше завдання – закріпити ремісію і братися до операції. Коли Артема привезли до Ізраїлю, перші аналізи були жахливі. Не кров, а суцільні ракові клітини. Зараз їх майже немає, криза минула, але подальше лікування вимагає величезних коштів. 250 тисяч доларів на пошуки донора, пересадження та лікування. Хочу сказати усім велике дякую, хто нас підтримує і в Україні, і по всьому світу, всім небайдужим людям. Всі, хто нам допомагає врятувати нашого Артемчика, хто ділиться з нами кожною копійкою, всім велике дякую. Чималу частину необхідної суми вже зібрали небайдужі. Щойно потрібні кошти надійдуть до клініки, там негайно почнуть шукати донора. Потім на малюка чекає складна операція і тривале відновлення, а далі – повноцінне життя, за яке борються батьки Артема і всі охочі допомогти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Артемові можете й ви. Усю необхідну інформацію ви зараз бачите на екрані. Також її можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Десятирічна скейтбордистка може стати наймолодшою британською спортсменкою, яка візьме участь в Олімпіаді. На момент початку змагань у Токіо 2020 року Скай Браун виповниться лише 12 років. Британський фонд відібрав її та ще 4 спортсменів і надаватиме їм кошти для участі в турнірах зі скейтбордингу. А це значно підвищує шанси дівчини пройти олімпійський відбір і потрапити до 20-ки найкращих скейтбордистів світу. До програми ігор в Токіо також додали карате, серфінг, бейсбол і скелелазіння. На фермі в Південній Африці живе свиня-художниця. Малює в стилі абстрактного експресіонізму. І має виставки у всьому світі про самовираження і мистецтво без обмежень. Дивіться далі. Сміливі штрихи, хаотичні форми, розмаїття кольорів. Живопис натхненний самою природою, яка промовляє до нас мовою абстракцій. Усе це Хрюкассо.
Два роки тому вона опинилась на порозі смерті. Просто зі скотобійні майбутню мисткиню врятувала правозахисниця Джоан Левсон. Свині дуже розумні тварини, тому коли я привезла Хрюкасо на ферму, то замислилась, яку розвагу для неї вигадати. Ми дали їй кілька м'ячиків, а в сараї були пензлі. Вона розтоптала і понівечила все, крім пензлів. І я подумала, щось у цьому є. Ми підтримали Хрюкасо, і невдовзі її картини вже продавалися в усьому світі. Насвинячити художниці вдається на чималі гонорари. Її полотна в ціні сягають 4 000 доларів. Усі гроші йдуть на благодійність. А нещодавно швейцарський бренд домовився про співпрацю з Хрюкасо, щоб поміщати її картини на наручні годинники. Тварина, яку ми зазвичай розглядаємо як майбутню ковбасу, стало світовим феноменом в абсолютно новій сфері. Це означає, що є попит на таке мистецтво. Якщо навіть відомий міжнародний бренд використовує картини Хрюкасо, значить люди прагнуть того, чого вони ще не бачили. Творіння мисткині демонструють на виставках у Британії, Франції, Німеччині та Нідерландах. Хрюкасо однозначно представник абстрактного експресіонізму. Складно здогадатися, що саме вона малює. Але я можу сказати, що результат роботи Хрюкасо залежить від її настрою, як і в будь-якого великого митця. Іноді, дивлячись на її картини, я бачу знайомі силуети, дельфіна або ж людське обличчя. Але все це абстрактне мистецтво. Наснагу для своїх шедеврів Хрюкасо черпає просто в себе під ратицями. Найбільше полюбляє карамельний попкорн. У вільний від живопису час прогулюється подвір'ям і не припиняє творчих пошуків у грязьових ваннах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Класика, поп-музика чи хіп-хоп? У Швейцарії оголосили результати цікавого експерименту. Який з музичних стилів найкраще впливає на ферментацію сиру? Для цього півроку тому 9 голівок продукту помістили у коробки, де цілодобово звучала музика якогось певного напрямку. І результати вразили вимогливе журі. З великим відривом за смаком та консистенцією переміг сир, що слухав хіп-хоп. Це відкриття надихнуло сироварів на нові експерименти із покращення смаку їхніх продуктів. Ось такі новини приніс нам ранок п'ятниці. За свіжою інформацією завітайте до мого колеги Олександра Васильченка. Він працюватиме в цій студії о півдні. А я вам щиро дякую за цей ранок і бажаю яскравих вихідних. Побачимося за тиждень.